Ну і стосовно економічної співпраці, перспективи створення зони вільної торгівлі із Канадою, оскільки ви на сьогодні представляєте депутатську групу із Канади, Україна-Канада. Так, мене було обрано керівником міжпарламентської групи Україна-Канада, тому я безпосередньо займаюся питаннями розвитку стосунків і співробітництва з Канадою. Я маю сказати, що Канада є одним з наших найбільших друзів у світі і на міжнародній арені, і співробітництво з Канадою і перед цим розвивалося дуже інтенсивно і успішно. А зараз в цій новій ситуації, безумовно, Канада надає нам значну допомогу в різних сферах, в тому числі вона готова посприяти нам в нашому економічному розвитку. І Канада запропонувала фактично Україні дуже висококісну угоду про зону вільної торгівлі між Україною і Канадою. Ну, на сьогодні є така угода, нагадаємо глядачам, з Європейським Союзом, що принаймні введена в дію, вона має бути з 1 січня 2016 року. А от які перспективи, власне, з Канадою? Та, і ще, крім Європейським Союзом, є з країнами СНД, яка ще з 93-го року, це саме та угода, розірванням якої погрожує нам постійно Російська Федерація, що закриє доступ на свій ринок українських товарів і так далі. Тому в умовах, коли ми втрачаємо російський ринок, а товарообіг, я так звернув увагу у наших глядачів, товарообіг з Росією у нас впав за останній час майже втричі. Ну, в першу чергу, тому що ми набагато менше енергоносії почали купувати. В цих умовах нам, безумовно, потрібно диверсифікувати нашу зовнішню торгівлю, виходити на нові ринки, добиватися максимально сприятливих умов для наших виробників, експортерів. І тому першим таким надзвичайно важливим кроком була угода з Європейським Союзом, яка вступить в силу буквально через півроку в повній мірі. А друга така потенційна для нас надзвичайно вигідна угода, це, я сподіваюся, буде з Канадою, про зону вільної торгівлі з Канадою. До речі, на початку липня, трохи більше ніж через місяць, до України приїжджає прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер, і 8 липня, і ми дуже сподіваємося на те, що два прем'єр-міністра України і Канади, Яценюк і Харпер, зможуть вийти до представників преси і заявити про досягнення порозуміння і про те, що ці переговори про підписання такої угоди про зону вільної торгівлі між Канадою і Україною успішно завершені і найближчим часом буде підписано. А от в яких напрямках економіки ми цікаві для Канади? От що б ми могли в цю країну експортувати? Ну, ми можемо експортувати різні види продукції. Тут якраз от є, в чому є одна, на жаль, перешкода, яку ми і намагаємося зараз знайти компроміс і подолати, що певним чином структури наших експортів Канади і України і критичні для нас позиції співпадають. Як Канада є великим експортером сільськогосподарської продукції, так і Україна є великим експортером сільськогосподарської продукції. Тому ці групи товарів якраз є критичними і для Канади, і для України. Але слід віддати належне нашим канадійським партнерам. Вони, тим не менше, вони готові пустити наших виробників на свій ринок на таких же умовах, як вони пускають американських виробників Європейського Союзу. Тобто, уявіть собі, ми отримуємо умови виходу на канадійський ринок на таких самих умовах, яких отримали два найближчих союзника Канади. Це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. Я думаю, що для України це надзвичайно буде важливо. За якістю своєї, власне, вітчизняної продукції ми готові конкурувати із європейськими, американськими? А ви розумієте, ми змушені піднімати якість своєї продукції для того, щоб бути конкурентними на європейському ринку. Ми вже кілька років в Україні відбувається процес адаптації нашої якості, нашої продукції, нашої системи контролю якості під вимоги Європейського Союзу, щоб ми могли продавати свою продукцію на ринках Європи. І це допоможе нам, оскільки ми і так
цим займаємося, то це дозволить нам відповідно і виходити на ринок Канади. Ну і оскільки ми вже згадали про зону створення зони вільної торгівлі із Європейським Союзом, початок має все це розпочатися з 1 січня 2016 року. Бачили, як тиснула Росія. Навіть на рік було відтерміновано, бо ця зона мала би створюватися ще рік тому. Які перспективи? Ну, які настрої? Ну, настрої дуже позитивні. Ви абсолютно праві. Рік тому, в вересні минулого року, Україна пішла, і Європейський Союз разом пішли на певну поступку. Більшість експертів говорили про те, що для України це також на позитив, щоб підготувати власну. Так, безумовно. Але тим не менше, ми пішли на поступку Російської Федерації, відтермінували вступ в дію зони вільної торгівлі з Європейським Союзом майже на півтора року. Бо Росія знову піднімала це питання, щоб відтермінувати. Да, буквально недавно, під час чергового раунду переговорів, між тристоронніх переговорів, в яких бере участь Україна, Росія, Європейський Союз, як три сторони, Росія знову піднімала це питання, але і європейські наші партнери і українські переговорщики наші відмовили Росії в тому, щоб ще раз відтерміновувати вступ в дію. Так що з 1 січня 2016 року, через півроку, у нас запрацює повноцінна зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. Безумовно, це для нас, з одного боку, великі можливості, з іншого боку, це великий виклик для наших виробників, але й великий стимул для реформування, для підвищення якості своєї продукції. Я особисто тут оптиміст, бо вважаю, що це допоможе нам, розумієте, підготуватися до виходу на ринки і інших високорозвинених країн. Дуже дякую за цей оптимізм, який сьогодні так необхіден Україні і українцям. Віктор Вовк, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі. Дякую.